Мої вітання традиційно о цій порі на Суспільному Волині. Передача «Тема дня». Волинь за рівнем захворюваності входить в першу десятку областей, уражених кором. Цього року в області зареєстровано 1390 випадків захворювання, що перевищує середній показник по Україні вдвічі. Йдеться в повідомленні на офіційному сайті обласного лабораторного центру, опублікованого нещодавно. Яка ситуація в області із кором та як запобігатимуть епідемії? Про це сьогодні спробуємо з'ясувати разом із Наталією Янко, виконувачкою обов'язків директора обласного лабораторного центру. Вітаю вас, пані Наталія. Отже, наскільки ж гостро в області постала ситуація із захворюванням щодо кору? Ну, хочу звернути увагу, що на сьогодні вже кількість захворювань зросла майже до 1450. І, відповідно, такий стан захворюваності є не лише в нашій області, але і в цілому Україні. Найбільш висока захворюваність є в Львівській області, Івано-Франківській, Одеській, Закарпатській областях. І кір є дуже висококонтагіозне захворювання, і реєструється епідемічний підйом фактично кожних 5-6 років. Останній епідемічний підйом у нас був у 2012-2013 році, коли захворіло понад майже 600 людей. І в 2006 році, коли захворіло понад 800 наших волинян. Сьогодні ми вже маємо 1450. Якщо взяти минулий рік, 2017 рік, то у нас було лише 40 осіб, які захворіли в нашій області. Тому ситуація, звичайно, є достатньо серйозною. На це звернули увагу і Міністерство охорони здоров'я, котре проводить постійно і роз'яснювальну роботу. Також питання заслуховувалось на оперативній нараді в облдержадміністрації. Видано відповідне доручення, яке знаходиться на контролі особисто в голови адміністрації. Відповідно, нещодавно слухали ми у заступника голови адміністрації, завтра на колегії управління охорони здоров'я. Хочу сказати, що кір це є відноситься до керованої інфекції, і це є найбільш висококонтагіозна інфекція. Скажіть, а от щодо оголошення епідемії в області, наскільки ми вже наблизилися до того? Чи які тут існують норми? Як регламентується це? Хто ухвалює це рішення? І чого рішення ухвалюється на рівні держави міністром охорони здоров'я, відповідно, за поданням міністра охорони здоров'я, і відповідно приймається кабінетом міністрів. Але сьогодні йде прогнозований епідемічний підйом. Якщо влітку у нас дещо спала кількість захворювань, то з початком нового навчального року у нас іде знову ж таки прогнозований підйом, оскільки знову нові колективи і низьке охоплення щепленнями. Оскільки я сказала, що кір – це є керована інфекція, яка керується засобами імунопрофілактики. І це лише єдиний засіб якраз припинити поширення цієї інфекції. Чи загрожує Волині епідемія? Ну, ми говоримо про епідемічний підйом. На що хочу звернути увагу? Що сьогодні у нас, відповідно до календаря щеплень, а це діти повинні щеплюватись 12 місяців і 6 років, охоплення щепленнями становить в один рік 65%, а в 7 років 70%. Розрахунковий на сьогоднішній день повинен бути 75%. Тобто ми дещо не дотягуємо. А за рекомендацією ВОЗ на кінець року охоплення щепленнями має становити всіх контингентів 95-98%.
Але велика робота порівняно із минулим роком, вона вже зроблена. Хочу звернути увагу, що якщо в минулому році з усіх, котрі підлягали у нас щепленням, кількість таких осіб нещеплених становила 35 тисяч, то сьогодні, це на 1 жовтня минулого року, сьогодні фактично ця цифра становить 15 тисяч. Це тобто, пораховано і доросле, і дитяче населення? Ми рахуємо по календарю щеплень, тобто діти. Це один рік і 6 років. Але є у нас дітки, які пропустили, скажімо, не пройшли в рік, тобто вони стали вже, їм стало 2, 3, 4, 5 років. І, відповідно, ті, що не пройшли в 6 років, 2 щеплення, вони так само підлягають щепленням. От хтось вважає кір дитячим захворюванням, інші, що це напрочуд серйозна і небезпечна хвороба. Так, є безліч інформації на сьогодні про перебіг захворювання, про вакцинацію, і як і інформації, яка надходить із різних регіонів про спалахи кору в тому чи іншому регіоні України. Чому все ж таки дитячий організм більш сприйнятливий до цієї інфекції, до цього захворювання? Я би не сказала, що це дитяче захворювання, але кір – це є найбільш висококонтагіозна захворюваність. Всі, хто не щеплені були в дитинстві, тобто не пройшли 2 щеплення, а це є доказова медицина, якщо проведено 2 щеплення, то людина захищена від захворювання в подальшому в дорослому віці від цього захворювання. І всі, хто були в контакті, тобто 9 із 10 чоловік, вони обов'язково захворіють. Сам збудник тримається в зовнішньому середовищі приблизно на протязі 2 годин. І тому, якщо, скажімо, людина була в контакті і їхала із хворим в маршрутному таксі, або була в одному приміщенні, то на протязі 2 годин ця людина має ризик, якщо вона не ще захворіти, незалежно від віку. Угу. Але у дорослому віці такі захворювання проходять набагато складніше. Наталія Вікторівна, однак, все ж таки діти більш частіше підхоплюють кір, більш частіше хворіють на нього. Так, от, скажімо, якщо уявити, що в одному транспортному засобі буде їхати там одинакова кількість дорослих і дітей, і хтось один носій хвороби, то все ж таки... Хочу сказати, що дійсно 70% дітей хворіє, лише 30% у нас хворіє дорослих. Чому? Тому що дорослі пройшли щеплення, а діти, як я сказала, у нас ще не пройшли весь комплекс щеплень. Окрім того, діти знаходяться в організованих колективах. Звертаю увагу, що влітку у нас зменшилась набагато до поодиночних випадків кількість захворювань на кір якраз і дитячого, і дорослого населення, тому що менше контактували. Діти, відповідно, будучи в колективі, можуть приносити в сім'ю і відповідно, і дорослі можуть також хворіти. В одній із шкіл Луцька учнів, які не мають щеплення від кору, відсторонили від навчання. Таке рішення прийняли на засіданні комісії з питань техногенної та екологічної безпеки Луцької міської ради. З понеділка, 22 жовтня, діти не ходять до школи. Детальніше про це у сюжеті. Дочка Наталії Геліч нині не навчається разом із однокласниками в школі через відсутність необхідного щеплення. Дитина навчається в 5 А класі, там 9 чоловік не має щеплення, тому нам сказали, що ми будемо надсилати вам домашні завдання, щоб ви їх виконували. І таким чином ми будемо проводити цей тиждень, а далі будуть канікули. Ми робили всі щеплення планово, коли йшли в школу в 6 років, цієї прививки не було. І, на жаль, нам ніхто не повідомив, що ми маємо зробити ще раз це щеплення. Я сама не лікар, я не можу знати, робити щеплення, коли робити, як робити. Коли ми пропустили, нам от за 10, з 6 до 10 років, за 4 роки, ніхто ні разу не сказав, що треба зробити це щеплення. Не знаю, з яких причин, можливо, вакцини не було. Ну, не повідомляли ні педіатри, ні в школі, ніде не повідомляли, що нам потрібно зробити це щеплення. У Підгайцівському НВК навчається близько 900 учнів, розповідає його директорка Жанна Скороход. Від початку навчального року на кір тут перехворіло 15 школярів. Домашні завдання викладаються на вайбер, передаються однокласниками, всі опрацьовують.
І таким чином вирішуємо ситуацію. На сьогоднішній день, наприклад, 150 дітей. Я знаю, що на завтра заплановані вони на вакцинацію, на післязавтра. Кір у Підгайцях зафіксували у вересні. Вчора захворіло ще троє школярів, тому карантин і заборону відвідувати навчання продовжили на 21 день, каже директорка школи. У дитячому садочку, який розташований навпроти НВК, виявили кір ущепленої дитини. Медична сестра закладу говорить, що тут ситуація контрольована, адже вихованці садочка 100% щеплені. Для додаткового запобігання розповсюдженню хвороби у закладі відмінили заплановані масові заходи. В даний час у нас одна дитина з першої старшої групи є хвора на кір. Вона захворіла фактично 17 жовтня. Четвер вона була ще в садочку. Ввечері прийшла додому, вже ввечері, так в п'ятницю я позвонила, і вихователька дзвонила, я дзвонила, то сказала мама, що температурить дитина. П'ятницю температура, в суботу я дзвонила, температурила, в неділю я позвонила, і вже вона була висипалою. Свято осені мало бути, відміняється, від спортивних змагань всяких, всі діти, ця група відсторонена. Усього з 1 вересня у Підгайцівській амбулаторії зареєстрували 34 випадки кору, розповіла заступниця головного лікаря Луцької районної лікарні Інна Ройко. Серед них 12 дорослих і 22 дитини. Ситуація не є критичною, ці хворі всі лікуються амбулаторно, тяжких випадків немає, всі справляються в принципі, наші лікарі в Підгайцівській амбулаторії, тому таких випадків ускладнень не було. Головний спеціаліст з педіатрії обласного управління охорони здоров'я Людмила Рожко говорить, що вакцини і для дорослих, і для дітей на Волині вистачає. Тема дня сьогодні в ефірі. Говоримо про те, як на Волині борються з кором. На мої запитання відповідає Наталія Янку, виконувач директора обласного лабораторного центру. Отже, щойно ми побачили сюжет про школу у селі Підгайці. Школа, де навчається 9 сотень дітей. І тих, котрі не мають щеплень, відсторонили від навчання. Власне, чи є законні підстави, пані Наталія, відсторонювати від навчання тих дітей, котрі не отримали щеплення від кору? Ну, хочу звернути увагу, що у нас іде епідемічний підйом, і я сказала, що в минулому році було 40, а в поточному році вже майже 1450. Тому, а особливо у нас високий ріст іде підйом якраз в Луцькому районі, де захворіло за останні спочатку навчального року понад 100 осіб. В місті Нововолинську захворіло у нас 20 осіб, і Горохівський район 25, де найбільше реєструється. Хочу звернути увагу, що якраз є всі підстави говорити, чому такий підйом. От в Луцькому районі діти до року щеплено всього 50%, діти 6 років 49%, діти від 2 до 5 років, от у мене є дані, 39%. Після 7 років ті, які не були охоплені, 45%. Тому є всі підстави для поширення. І якраз в цій школі в Підгайцях у нас захворіло 41 особа. Із них 39 – це є діти. Тому можна говорити про серйозний спалах даної інфекції в школі. І, звичайно, що є підстави для вжиття саме таких і обмежувальних заходів, і якраз підстави для недопущення в організовані колективи дітей, котрі не щеплені. Зокрема, це перша стаття 15 закону про захист населення від інфекційних хвороб. Наступне, це був спільний лист Міністерства охорони здоров'я і Міністерства освіти про те, що діти, котрі не щеплені, не допускаються в організовані колективи. І коли говорять, що є право на освіту, зразу випереджуючи, хочу сказати, що пріоритетом, звичайно, є здоров'я. І це прийнято і урядовими постановами, і записано в Конституції.
Відповідно, навчання є альтернативні форми навчання, котрі може управління освіти запропонувати для дітей, котрі не щеплені. А власне, ми говоримо зараз про дитячі колективи. Однак, чи лише у дитячих колективах почастішили на сьогоднішній день ці спалахи захворювання? Ну, от якщо взяти місто Луцьк, то у нас зареєстровані поодинокі випадки, завжди цікавить обласний центр, поодинокі випадки в трьох школах і в двох навчальних закладах професійної освіти, в вищому навчальному закладі, а також от у нас зараз зареєстровано два випадки на підприємстві Кромберг і Шуберг, і можна говорити про поширення цієї інфекції, і зараз проводяться всі епідемічні заходи, і рекомендації надаються, епідемічне розслідування от в таких випадках. Угу. Що робити? Однак, от, на вашу думку, яка причина такого великого спалаху у селі Підгайці поблизу обласного центру, де захворіли на кір аж 39 дітей, всі учні одного навчального закладу, вірно? Причиною спалахів і захворювань є лише одна. Це відсутність щеплень у нашого населення і відсутність колективного імунітету, котрий повинен становити 95%. Хочу сказати, що якраз в школі Підгайці не вакциновано 100 осіб і пройшли лише вакцинацію, тобто одне щеплення 138 осіб із 877 учнів. І тому це звичайне явище, тобто майже 25% чверть дітей є нещеплені. І є всі підстави для того, щоб ця інфекція там поширювалась, коли з'явився якраз хворий хворий на кір. Де лікуються ці діти? Чи вони в певному закладі медичному дитячому знаходяться, чи там ситуація в кожному випадку відрізняється? Чи не виникають от, власне, таких сімейних вогнищ інфекції? Сімейні вогнища у нас також виникають. Хочу сказати, що понад 40 на території області – це сімейні вогнища. Є і вагітні, котрі захворіли, і також є великий ризик захворювання якраз новонароджених дітей. Це особлива увага. 22 школи уражено у нас, до 5 середніх навчальних закладів. Тобто там, де є нещеплені або пройшли одне щеплення, не повністю комплекс в один рік і в 6 років, всі, хто були в контакті, вони мають ризик захворіти якраз на це захворювання. Угу. Як передається ця хвороба? В чому, наприклад, ми помиляємося, якщо думаємо, що якщо я раз уже перехворів кором, то вдруге загрози немає. Чи, скажімо, що якщо є щеплення, то теж це може уминути? Що хочу сказати, що це є дуже висококонтагіозне захворювання і передається повітряно-крапельним шляхом. Відповідно, людина є захищеною, дитина, людина є захищеною, якщо вона пройшла комплекс вакцинації. Альтернативи не існує, тобто в один рік і 6 років. Якщо була в контакті, то так само повинна і не пам'ятає свого імунного статусу, то також підлягають ці особи щепленням. Якщо людина сумнівається, не пам'ятає свого статусу, можна в нашій лабораторії вірусологічній провести дослідження на напруженість імунітету і відповідно знати, є антитіла до даного захворювання чи немає. Але вважається, що якщо пройдено 2 щеплення, то людина є захищеною, людина, дитина є захищеною від цього захворювання. Хто в першу чергу потребує захисту? В першу чергу потребують захисту, по-перше, це ті, хто підлягає щепленням. Ці контингенти визначені на кожному рівні. Гарно працює у нас первинна ланка охорони здоров'я. Вони працюють, сімейні лікарі, вони працюють із батьками для того, щоб вчасно проходили щеплення. Це в
першу чергу це ті, хто не пройшли щеплення, ті, хто були в контакті. Тому що альтернативи не існує. Чим небезпечний кір? Чому? Тому що інкубаційний період становить 6-21 день. Фактично, перші прояви, симптоми даного захворювання, вони подібні, грипоподібні, я би так сказала. Це підвищення температури, кон'юнктивіт, слабість і так далі. Спочатку розпізнати, чи це є кір, чи це є ГРВІ, надзвичайно складно. Але найбільш небезпечно, що саме в цей період, за 3 дні до висипу, ця людина є уже заразною і може заразити всіх оточуючих. Вона йде в поліклініку, вона їде в транспорті, вона йде в колективи і, відповідно, ще симптомів кору немає, але вона вже є переносником цього небезпечного збудника. Чи високий рівень захворювання на кір серед дітей та про охоплення вакцинацією дитячого населення розповіла Темідня Наталія Кеда, заступник головного лікаря Луцької міської поліклініки. На сьогоднішній день використовується комбінована вакцина, яка називається КПК, кір, багряниця, краснуха і епідемічний паротит. Ефективність застосування цього засобу, цієї вакцини, дуже високий. Вакцина хорошого європейського виробника. Якщо хтось вагається з батьків, до сьогоднішнього дня хто не щепив дітей, запрошуємо в нашу поліклініку. Діти щеплюються згідно календаря щеплень. І саме проти кору перше щеплення дитина повинна отримати в 12 місяців, в рік. Друге щеплення дитина повинна отримати в 6 років перед поступленням в школу. Рахується двократне введення вакцини – це завершення імунізації і завершення всіх профілактичних заходів щодо цієї інфекції. Це останні дані за 9 місяців 2018 року. Було заплановано порядку на перше щеплення біля 900 дітей, осіб, які досягнули першого року життя. На щеплення звернулося рівно половина. Є діти, які мають медичні покази до того, щоб не проводити щеплення. Це дуже малий відсоток медичних протипоказів, що становить до 1%. Решта батьки просто не з'являються. Так само діти шестирічки, які йшли в школу, було заплановано на ревакцинацію більше понад 2600 дітей. Тут ще більш кричуща цифра, не звернулося порядку 74% батьків по невідомо яких причинах. Самі свіжі випадки за жовтень місяць – це школа номер 2, школа номер 18 і школа номер 12. І вчорашній випадок – студентка медичного коледжу захворіла на кір. Хочу сказати, що ми проводимо таке службове розслідування по кожному випадку, свіжому випадку захворювання на кір. Хочу сказати, що це діти, які захворіли, вони не щеплені. Тема дня сьогодні в ефірі. Ми говоримо про ситуацію, яка склалася на Волині із кором. Чи наближається епідемія? Які заходи роблять для того, аби запобігти цьому? Про це сьогодні розповідає Наталія Янко, виконувач обов'язки директора обласного лабораторного центру. Отже, щойно ми почули, дізналися про те, яка ж картина із щепленнями, із вакцинацією дитячого населення безпосередньо в обласному центрі. Скажіть, а от якщо проаналізувати мешканців міста і сільських територій, наскільки тут може бути разючий контраст? Чи навпаки, більш, скажімо так, свідоміші у сільських населених пунктах і роблять щеплення дітям батьки? Як показує статистика, от якраз місто Луцьк у нас входить в перелік тих території, де не дуже високий рівень охоплення щепленнями від
від того, що необхідно, від прогнозованого. Я би сказала, що, напевно, сільське населення десь більше довіряє лікарям і більше дослухається, і дослухається до рекомендацій, і проводить щеплення. Міське населення, ну, це так моя суб'єктивна точка зору, це стосується не лише міста Луцька, а й міста Ковеля, Нововолинська, і Володимира, і інших таких наших більших міст. Напевно, там наші мами, вони більше читають, більше знають щось, більше сидять в інтернеті, щось вичитують і мають на все свою точку зору. Але все-таки це є доказова медицина. І лікарі, відповідно, знають, які є небезпечні наслідки. Хочу сказати, що якраз от щодо кору, вчора передавали по усіх новинах, якраз що хлопчик, на жаль, помер блискавично від ускладнень, якраз пов'язаних із кором. Тому не потрібно чекати якихось ускладнень або робити самому якісь висновки, оскільки лікар завжди надасть рекомендацію. Зараз що небезпечно, що іде також сезонний підйом захворювань на гострі респіраторні вірусні інфекції і грип, і кір. Якраз оці симптоми гострих респіраторних інфекцій і кору, вони дуже подібні між собою і є дуже високий ризик поширення інфекції. І дуже небезпечні, якраз ще хочу нагадати, ускладненнями менінгіти, енцефаліти, пневмонії, і специфічного лікування від кору немає. Тому я всіх закликаю провести щеплення дітям. А дорослим? Дорослим за епідпоказами. Хочу сказати, що сьогодні є наказ Міністерства охорони здоров'я в зв'язку з епідситуацією про проведення щеплень дорослим. Перше – це педагогам, медичним працівникам, правоохоронні органи, а також студенти, якраз за кошти державного бюджету. Ті вакцини, які у нас їх є понад 42 тисячі сьогодні, Priorix, бельгійська вакцина, і відповідно за епідпоказами ці всі будуть щеплюватись. Решта бажаючих дорослого населення лише за власний кошт. Так. Дякую вам за цікаву розмову, за те, що знайшли час і прийшли до нас у студію. Хочу нагадати глядачам, сьогодні у темі дня ми дізналися про ситуацію із кором в нашій області. І нам про неї розповіла Наталія Янко, виконувачка обов'язків директора Волинського обласного лабораторного центру.